Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Є така річ, як телепортація та повернення. На превеликий жаль, ми не можемо телепортувати своїх людей, родичів, батьків, друзів, які вже на тому світі. Не можемо телепортувати, хоча б на хвилиночку. Це життя, щоб їх побачити. Але телепортуються в місто Сикиряни ті люди, які для міста зробили дуже багато зла, підлості. Для міста, для людей, які його грабували. Це Максим Бурбак, він же Мася Бурбак, чернівецький депутат Верховної Ради України по нашому округу. Ми його вибрали. Після Майдану, коли він роздавав щедро обіцянки, ми йому повірили. Вертається наш мер Василь Степанович Равлик. Ви скажете, він старий, ледь дибає до церкви. Не переживайте, ходить він добре і знову рветься до влади. І рветься до влади Володимир Філімонович Чорний. Пам'ятаєте такого? Пам'ятаєте, у білому плащі ходив, кошмарив підприємців без жалю, твердою рукою збираючи данину. Пам'ятаєте? Пам'ятаєте, ви думаєте це все в минулому? Та ні, історія річ циклічна, як я не один раз казав в своїх відео. І вони повертаються. За допомогою кого вони повертаються? За допомогою Саші Біляша нашого, відомого підприємця Саші Біляша, який продає біляші в місті Сикиряни. І ця людина теж хоче дорватися до влади. І щедро розкидається грошима. От звідкіля гроші у Саші Біляша? Ну, я вже казав про його незаконні бізнеса. Тіньові оборудки. І чомусь правоохоронці ними не зацікавилися, місцеві сикирянські. Чому? Напевно, тому що Саша Біляш – друг сикирянських правоохоронців. І подєльник. Ну, це якби так. Між прочим, так головне завдання Бурбака, Равлика, Чорного, Біляша – вернутися до влади. Вони сплять і бачать сикирянські вибори, бачать, як вони скинуть Василя Козика і поставлять свого мера. Хто в цьому їм допомагає? Допомагає Олег Плінгей, він же Ауріал Плінгей, житель міста Сикиряни, справжнє ім'я Олег Руснак. А зараз він зрадив Україну, прийнявши румунське громадянство і став Ауріалом Плінгієм. І вони через групу «Сикирянське дно» роблять колот в місті Сикиряни. Колот. Просто колот. Читаючи групу «Сикирянське дно», ніхто не аналізує, що ця група не дає ні одної конструктивної думки, як жити далі. Ауріал Плінгій хоч разом сказав, як ми будемо жити далі. Ні, він вам не каже. Головний посил його – геть усіх. Геть Козика. Ясно. Геть Олексія Бойко, нашого земляка, голову обласної ради. Геть, ну а зараз він взявся за нашого фронтовика шановного, Юру Бідного, який 3 роки воював. Воював на нулі напередково. Він за нього вже взявся. Причому взявся без якоїсь причини. Просто. І йому так здалося, що Юра Бідний начебто їхній ворог. І він почав його мочити. Людина, яка сидить в Лондоні, піднімає голос на фронтовика. Ну, як би я не стався до Юри Бідного, я ніколи на нього голос не підніму, тому що він воював за мене. Коли я тут був в тилу, він за мене воював з хлопцями. Я просто йому вклонюся. Все, крапка. Критикувати я його не буду. Так для Біляша, для Ауріала Плінгія, для Равлика, для Чорного, для Масі Бурбака, майданівця, який прийшов до влади з Майдану, а потім, коли майданівці до нього приходили, ні одному не допоміг. Не допоміг ні одному. Причому всі майданівці для себе нічого не просили. Просили просто для своїх громад. Ні жодної допомоги. Сикирянці забули, скільки крав Равлик з Чорним. Скільки вони накрали. Скільки вони накрали грошове з сикирянського бюджету. Забули. Подивіться на Кобилчинський цвинтар.
Подивіться на кобилчинські дороги, де вони вгатили десятки мільйонів. Подивіться на спортплощадки, на парк, де вони накрали. Подивіться, що на водопровідні труби, які вони начебто реконструювали в місті Сокиряни, вгатили кучу бабла. Забули. Все забули ви, рідні. Все забули. Під криком «Долой Васю Козика», до речі, я не друг Васі Козика і грошей від нього не беру. З понеділка на мене 3 заяви від міської ради міста Сокиряни, 3 заяви на мене в поліцію. Так що, вибачте, бачите відношення Козика і міської ради до мене. Але це мої справи з міськрадою, з Козиком. Я думаю про місто Сокиряни. А що далі? А що далі? Війна закінчиться, ми переможемо. Великою кров'ю, але переможемо. І в пам'ять хлопців, тих, хто загинув, потрібно буде розбудовувати місто Сокиряни. Розбудовувати, йти далі. Хто буде йти? З Козиком все ясно. Ця людина піде на пенсію. Людина своє відпрацювала. Василь Козик, я відкрито кажу, він своє відпрацював. І моє побажання йому, йди, Василь Васильович, спокійно на вишневу бав внуків. Хто прийде до влади? От хто? Хто прийде до влади? Я дуже хотів би, щоб до влади в місті Сокиряни прийшла людина, яка бачить майбутнє, яка готова працювати день і ніч для майбутнього, яка не розкидається лозунгами, а конкретно щось робить. Де така людина? Проблема де? Поки я бачу тільки Василя Козика і банду Равлика, Біляша, Бурбака, їхню шістку, Ауріала Плінгія, який обливає болотом всіх, брудом всіх, взявся навіть вже за фронтовиків хлопців обливати брудом. Я не бачу поки людину, яка буде вести Сокиряни вперед. Стоп. Вірніше, я бачу. Напевно, все-таки це буде хлопець, який проливав свою кров на фронті. Тому що людина, яка проливала свою кров, може і повинна відповідати за свої слова. А що буде далі, покаже час. З вами український історик та журналіст Іршвець. До нових зустрічей!